Корумпованість – так звана боргова яма. Основні проблеми нинішньої влади. У цьому переконана Юлія Тимошенко, яка відвідала Чернівці. Почути лідерку Батьківщини на Соборну площу міста прийшли більше тисячі людей. За словами Тимошенко, єдиним виходом із ситуації є оптимізація держборгу. Адже за 4,5 роки Україна накопичила зовнішніх і внутрішніх запозичень майже на рівні річного ВВП. Тимошенко запевнила, має план вирішення проблеми і готова впроваджувати його в дію. Вже багато років. У України за всі 27 років незалежності ніколи в житті такого не було, щоб борг України державний і прирівняний борг складав 84% валового внутрішнього продукту. Не існує таких прецедентів в світі, щоб держава запозичувала під 13% максимум 1-2%. І ми все готуємо для того, щоб навіть той борг, який у нас є, обслуговувався не більше, ніж під 3% річних.